Івнічно-Атлантичний альянс прискорить розгортання військ на східному кордоні, йдеться про 300 тисяч військових змі. Північноатлантичний Альянс найближчими місяцями активізує зусилля з накопичення озброєння вздовж Східного кордону Альянсу і виділення десятків тисяч військовослужбовців, які можуть вирушити на допомогу союзникам на першу вимогу. Як повідомляє Європейська Правда, про це пише Політіко. Однак, щоб це сталося, Івнічно-Атлантичний альянс має переконати окремі країни надати різні елементи солдатів навчання, поліпшення інфраструктури, і що особливо важливо, велику кількість дорогої зброї, обладнання та боєприпасів. Оскільки країни вже занепокоєні своїми запасами боєприпасів, а Україна гостро потребує додаткових снарядів і зброї від союзників, існує ризик, що не всі союзники Євнічно-Атлантичного альянсу виконають свої обіцянки зробити внесок у нові плани альянсу. За даними видання цієї весни, військові лідери представлять оновлені регіональні плани оборони, покликані допомогти переглянути те, як альянс захищає один мільярд своїх громадян. Чисельність військ буде значною. Офіційні особи говорять про те, що для реалізації нової моделі буде потрібно до 300 тисяч військовослужбовців Івнічно-Атлантичного альянсу. За словами Генріха Брауса, колишнього помічника генерального секретаря Євнічно-Атлантичного альянсу з оборонної політики та планування сил, перший ешелон, який може складатися з приблизно 100 тисяч солдатів, готових до перекидання протягом 10 днів, може бути сформований з Польщі, Норвегії та країн Балтії, Естонії, Латвії та Литви. До їхнього складу також можуть увійти багатонаціональні бойові групи, які альянс уже створив на східному фланзі. Другий ешелон військ буде підтримувати цих солдатів, готовий до розгортання з таких країн, як Німеччина, в термін від 10 до 30 днів. Але процес може виявитися складним, тому що для такого швидкого перекидання навіть протягом місяця потрібно багато людей, обладнання, підготовки і багато грошей. Коли військові плани Івнічно-Атлантичного альянсу будуть готові, столицям буде запропоновано висловити свою думку і в підсумку надати війська, літаки, кораблі і танки для різних частин плану. Ми запитуємо в країн на основі висновків, які ми зробили за результатами трьох регіональних планів, що нам потрібно, щоб зробити ці плани здійсненими. Я думаю, що найскладніше це закупівлі, сказав високопоставлений військовий чиновник Івнічно-Атлантичного альянсу. Деякі союзники вже визнали, що для задоволення потреб північноатлантичного альянсу буде потрібно набагато більше інвестицій.